Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – захист тварин. 15 вересня Миколаїв долучився до всеукраїнського маршу «За права тварин». Він проводиться третій рік поспіль у 24 містах країни. Мета захисту – привернути увагу суспільства до прав тварин. Отже, як захищені права тварин в Україні і на Миколаївщині, зокрема? Чим викликані факти жорстокого поводження з тваринами? Як досягти рівноваги у захисті прав тварин і людей? Про все це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями в студії. Голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан та юрисконсульт комунального підприємства Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин» Єлизавета Уманова. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Наші колеги зі служби новин Володимир Степанов та Сергій Куроп'ятник побували на марші захисту тварин. Будь ласка, відеосюжет. Тридцятип'ятирічна Тетяна Фан, жителька Миколаєва, має 13 котів та 60 собак на всеукраїнському марші втретє. Я хочу, щоб наша країна, наше місто стали більш гуманними, щоб люди добре ставилися до тварин, розуміли, що якісь проблеми, які є, можна вирішувати гуманними методами, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу тваринам. Хочеться, щоб завдяки таким акціям, котрі проводяться, привернути увагу, щоб люди стали добрішими. Анастасія Марципан живе у Миколаєві 8 років. Разом з матір'ю та чоловіком дає притулок травмованим котам і собакам. Тварин лікують та залишають жити у своєму будинку. Зараз у Анастасії Марципан 70 котів та 4 собаки. На марші захисту тварин жінка вперше. Наше терпіння сягнуло критичної межі. Справа у тому, що протягом останнього місяця у Миколаєві тільки до мене звернулися люди за допомогою з 6 котами з переламаними вивернутими задніми лапами. Це не падіння з висоти, це не ДТП, це роблять люди. І ми вийшли на цей марш, щоб нагадати всім, що це неправильно, що ми люди, ми вищі створіння, ми не повинні так поводитися. Нам вже не потрібні ані шуби, ані вбивати когось заради втіхи. Вже не минулі століття. Марш розпочався о 12:30. Стартували з вулиці Соборної. Всеукраїнський марш захисту тварин проводять третій рік поспіль у 24 містах України. Захід відвідали близько 100 миколаївців. Мета маршу – ще раз нагадати, що ми маємо відповідати, нести відповідальність за тих, хто слабкіший, хто потребує нашої допомоги. Ми за права тварин, ми за те, щоб тварин не експлуатували, ми за те, щоб дельфінарії не використовували дельфінів задля розваг, щоб знущання та жорстокість, взагалі як така, зникла і більше не була нормою. Ми за те, щоб тварини мали права, ми за те, щоб просто гуманність була нормою, щоб не було такої кількості постраждалих тварин. І так як в нашому місті неодноразово ставалися жахливі події, коли і застрелили домашню тваринку і багато чого іншого, ми хотіли б так само долучитися до цього дійства. Завершальний пункт маршу – Каштановий сквер. Там учасники поставили підписи під зверненням до президента України, у якому серед інших пунктів пропонують заборонити хутряні ферми та створити зоополіцію. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33, а тема нашого ефіру – захист тварин. Олена, будь ласка, Всеукраїнський марш захисту прав тварин запроваджено в країні 3 роки тому. Чому обрали саме таку форму для привертання уваги до проблем захисту тварин? Так, дійсно, марш проходить вже втретє, і я вважаю, що це буде однозначно не останній ще рік. Кожного року це вже стає така традиція проводити цей марш, тому що це допомагає звертати увагу людей, які навіть в цей час просто знаходяться на вулиці. Багато людей, які йшли повз нас, вони почали задаватися питання, що саме, чому ми тут, задля чого. І ми протягом свого крокування ми зрозуміли, що велика кількість людей дійсно вважає, що це ненормально, що знущання – це не норма, і потрібно про це говорити. І тому марш – це просто фактично та форма, в якій більш
доречно можна висловитися та звернути увагу не тільки людей, які в темі, які розуміють, що це таке, а так само і людей, які просто зараз знаходяться на вулиці, які дивляться передачу, які дивляться зараз цей ефір, щоб вони розуміли, що якщо тварини не можуть за себе сказати, то є ті люди, які сильні і які скажуть за них. Єлизавета, будь ласка, як захищені права тварин в Україні і на Миколаївщині, зокрема? В Україні та на Миколаївщині вони захищені загальноукраїнським законодавством. Це і Кодекс про адміністративні правопорушення, і Кримінальний кодекс – це закон України про захист тварин від жорстокого поводження. Але треба зазначити, що вираз «права тварин» він є не зовсім вірним, бо тварина за українським законодавством є об'єктом права. Так як тварина, вона не має обов'язків. Права разом із обов'язками, вони йдуть разом, вони не можуть від них нікуди піти. Права та обов'язки має людина щодо тварини. Це необхідно пам'ятати у питаннях поводження із тваринами задля формування вірного сприйняття усіх випадків як жорстокого поводження, так і випадків взагалі поводження із тваринами. А якими нормативними актами регулюються ці права? Ці питання поводження із тваринами регулюються, по-перше, законом України про тваринний світ, законом України про захист тварин від жорстокого поводження, стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 299 Кримінального кодексу. Також є законодавство на рівні Миколаївської міської громади, але, на жаль, воно знаходиться не на належному стані. Є правила поводження із тваринами у місті Миколаєві, вони прийняті досить давно і потребують величезної переробки. І, на жаль, не прийнята ще на сьогоднішній день більш ніж півтори роки програма поводження із тваринами. До цього питання ми ще повернемось. Олена, Єлизавета зазначила, що не зовсім правильна формулировка «права тварин». А все ж таки марш називається «Всеукраїнський марш прав захисту тварин». Можливо, щоб марш переглянути? Марш називається «Всеукраїнський марш за тварин». Чому ми говоримо права тварин? Тому що ми маємо на увазі, щоб до тварини ставилися як просто фактично до речей. Я розумію, це дійсно так і є, згідно законодавчої бази. Фактично тварина – це як річ. Тобто це майно певної людини. І, на превеликий жаль, через це дуже велика кількість складнощів виникає і в нас, коли ми намагаємося відстояти в тому чи в іншому випадку, коли з твариною дуже жорстоко себе повели мешканці нашого міста. І в поліції дуже велика кількість проблем через це, тому що не можна фактично знайти, хто постраждалий в даній ситуації. Це дійсно так. Але чому ми казали про права тварин? Тому що хотілося б, щоб ми йшли далі, були більш гуманними, щоб ми розуміли, що експлуатація, знущання, насилля, причинення болю та такого жахливого ставлення до тварин є нормою, і надати фактично незаконно, а просто розуміння слова «право», щоб тварина просто не була іграшкою, щоб вона була нашим другом, нашим приятелем, але ніяк не просто ціллю для знущання. Фактично. Можливо, ще і для того, щоб люди замислились, що тварина – це не лише річ, а це жива тварина. Жива істота, звичайно. Жива це істота. Жива істота, яка має такі ж самі емоції, відчуття і все інше. Так, звичайно. Саме про це ми й говорили протягом самого маршу. Про це ми говорили. На превеликий жаль, як я бачу, комунальне підприємство, Центр захисту тварин, дуже рідко, а навіть мені здається, що ніколи не говорить ніде відкрито про права тварин, чи є вони, чи які вони, і що робити в тому чи іншому випадку. І тому, можливо, наше суспільство таке необізнане. Не знаю. Адже комунальне підприємство захист прав тварин не має права на емоції. Так, Єлизавета? Адже ви службові люди, наскільки я так розумію. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність передбачена за порушення прав тварин і жорстоке поводження з тваринами? Єлизавета? Щодо жорстокого поводження з тваринами, є відповідальність адміністративна, є відповідальність кримінальна. Вона відрізняється нормативними актами, які я вже називала, і відрізняється складністю самого вчинку. Тобто адміністративна відповідальність, вона передбачена за дії
треба пам'ятати, що за умисні дії, які не призвели до каліцтва та смерті тварини, але були жорстокими по відношенню до тварини. Вони визначені у статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкцією цієї статті передбачено штраф від 3,5 тисяч до 8,5 тисяч, там декілька санкцій за різні дії, і навіть адміністративний арешт на 15 діб, як така одна з найвищих санкцій. Щодо кримінальної відповідальності, там все набагато жорсткіше. Там від обмеження волі від 3 років та від 6 місяців до позбавлення волі до 8 років. То дуже багато випадків. У випадках притягнення до відповідальності, саме до кримінальної відповідальності, суд має дуже багато можливостей вирішити, прийняти рішення саме щодо випадка порушення, саме бути більш індивідуальним. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як юрисконсульта, чому так важко довести вину того, хто жорстоко поводився з твариною? Важко довести вину, по-перше, тому що не визначена доказова база, немає... Тварина не може про себе сама розповісти. Тварина не може сама про себе розповісти, не визначені якісь експертні питання, немає досвіду у наших правоохоронців, на жаль, щодо поводження із тваринами. Це для них табула раса, питання поводження з тваринами. Тому ми намагаємося їм допомагати, ми консультуємо їх при будь-якій можливості. Є вже певний судовий досвід, але він дуже-дуже-дуже малий для України, тому що санкція нова, стаття у тому вигляді, в якому вона існує зараз, вона нова, і тому ще це дуже складно. І дуже різне відношення існує у людей. Тут багато емоцій виникає у людей, які заважають прийняттю вірного рішення. Бо все ж таки юриспруденція – це не місце емоціям. І ось тут емоції заважають навіть представникам поліції для того, щоб прийняти вірне рішення саме з певної ситуації. А сьогодні ви зараз можете сказати, скільки справ було доведено до суду? До суду у Миколаївській області щодо саме жорстокого поводження з тваринами я не маю зараз статистики щодо доведено до суду, але їх дуже небагато. Ще я хотіла б сказати, що існує також стаття щодо поводження з тваринами, 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стаття про порушення правил поводження із тваринами. Вона стосується саме власників тварин, які не виконують ці правила. Ось щодо цієї статті практика дуже велика, але заважають притягненню до суду саме поганих хазяїв тварин, невірно складені протоколи, нерозбірливо складені протоколи і відношення як до не такої важливої справи, як то тварина, то крадіжка. Тобто в цьому напрямку треба ще ретельно працювати, так? Так, треба ретельно працювати, переробляти законодавство, приводити нормативні акти саме у місті Миколаєві до рівня, який буде сприйнятним, та для того, щоб правила можливо було виконувати, для того, щоб можливо було притягувати до відповідальності за невиконання правил, вони повинні бути такими, щоб їх можливо було виконувати. Наразі це не так. Наразі наші правила, вони мертві. 6 серпня в цій студії ми говорили про факт прояву жорстокості. В одному з миколаївських дворів чоловік застрелив кота на очах сусідів, у тому числі дітей. За цим фактом, як повідомляє сайт Головного управління Національної поліції Миколаївської області, розпочато кримінальне впровадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами, що відноситься до
відносяться до хребетних, у тому числі і безпритульними тваринами, що вчинене умисне та призвело до каліцтва чи загибелі тварини, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, що карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Кінець цитати. Більше інформації про це впровадження на сайті немає. Не змогли ми отримати від прес-служби поліції в телефонному режимі і загальні дані про кількість звернень та проваджень з приводу жорстокого поводження з тваринами. Будемо надсилати офіційний інформаційний запит до Головного управління Національної поліції. А зараз я пропоную послухати думку практичного психолога Тетяни Іванової щодо причин жорстокого поводження з тваринами. Будь ласка. По відношенню до жорстокого поводження з тваринами варто говорити про слабку психіку людей, яка так чинить. Тобто такі люди є морально слабкими, як правило, вони не можуть чинити опір більш сильним своїм супротивникам, і усю свою агресію та жорстокість вони виміщають на тих, хто не може дати відсіч. Відтак ми говоримо про людей травмованих, які потребують особливо пильної уваги, не те, щоб, можливо, і лікування в залежності від ступені та важкості поводження з тваринами, але точно вони потребують уваги психологів, тому що це значить, людина сама травмована, травмує інших, і ще якщо хтось стає свідками такого жорстокого поводження, то людина травмує і тих, хто це бачить. Якщо говорити про можливі інші причини, це зараз модно говорити про хайп. Тобто людина намагається таким образом створити собі якийсь образ нібито героя, аби потрапити в більшу кількість переглядів, аби мати більшу кількість підписників і так далі. Тобто жорстокість стає як мода. І це також дуже тривожний прояв у суспільстві. Ми працюємо в прямому ефірі. Це був коментар практичного психолога Тетяни Іванової. Олена, а повертаючись до цього факту про вбивство кота, чи є якісь результати, якщо поліції в нас в студії немає? Будь ласка, ви. Так, справа ще насправді на даному етапі все ще в процесі розгляду, збираються доказові матеріали всі, але їх там величезна купа, і насправді там вже мені здається, що більше нічого шукати не потрібно, тому що вже все очевидно, є і відеозапис, де людина зізнається, що він вбив тварину, тобто застрелив тварину, і взагалі було вилучено саму тварину загиблу після того, як це все сталося, і є відеоматеріали, де і люди підтверджують, і свідки кажуть те саме. Ну, тобто є вже велика кількість доказів, які свідчать про те, що насправді це все дійсно було так, що людина вже зізналася фактично, зараз все в процесі. На превеликий жаль, чому поліція не захотіла дати більш детальну інформацію. Для них, певно, це якийсь шок, що така велика кількість людей звернула на це увагу. Ми так само направили заяву до поліції, і Євген, який безпосередньо був людини, хто ініціював, але от, на превеликий жаль, все затримується. І зараз, наскільки мені відомо, так само не розумію, чому профільне підприємство «Центр захисту тварин» ніяк не відреагував на це, не допоміг або юридичною консультацією, або якось, тому що це досить така, як кажуть, на хайпі була історія у нас в місті, а вони якось так в цій ситуації промовчали. Повернемось до цього питання. У нас є дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло? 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 Здравствуйте. Добрый вечер. Я хотела обратиться к работникам защитников тварин. Пожалуйста. Значит, 2 месяца я лежу в гипсе. На меня в доме, во дворе, собственно, 5-этажный дом, напала собака. И у меня перелом большеберцовой кости. Скажите, пожалуйста, 2 месяца, 20 тысяч ушло. Месяц я пролежала в больнице, месяц лежу вот сейчас дома. Скажите, кто мне оплатит, на какую собаку мне подать в суд и чем эта собака мне заплатит? Я думаю, що це питання більше до юрисконсульта. Так, Єлизавета, будь ласка. Адже це юридичне питання.
Ми вже говорили спочатку передачі, що подати в суд на тварину не вийде, бо тварина є об'єктом права. Суб'єктом права є людина, підприємство, міська громада і так далі. Так вийшло, що кожна тварина як власність повинна мати власника. Ті тварини, які не мають власника, вони знаходяться під керуванням певним саме Миколаївської міської громади. Це керування здійснюється як чином прийняття програм, правил, так далі, так і функціонуванням нашого підприємства. Глядачку турбує, хто відповість за те, що вона досі хворіє від нападу? У таких випадках існує також певна судова практика щодо нападів безпритульних тварин, безхазяйних тварин. Відповідає за такі напади саме місцева громада в особі місцевої ради. Існує досить велика практика, я знаю, десь 5 випадків, коли особа стягнула матеріальний та моральний. Тобто їй треба написати запит до суду, так? Їй треба звернутися до юриста, звернутися до поліції, щоб з'ясувати взагалі-то ця тварина безпритульна, чи ця тварина має власника. У цьому випадку я розумію, що ця тварина, певно ж, все-таки безпритульна. Наші співробітники виїжджали на місце, ця жінка... Ви знаєте певно, про цей випадок, я знаю про цей випадок, так. Вона зверталася до нас, ми виїжджали, проводився відлов тварин... Тобто те, що залежало від комунального підприємства, ми зробили. Далі вже справа, якщо вона бажає отримати моральну, матеріальну шкоду, їй треба звертатися до суду, до належного відповідача, яким є Миколаївська міська рада. Олена, втім, глядачка зверталася до вас. Так, дивіться, справа в тому, що в першу чергу задля того, щоб таких випадків не ставалося, і щоб такої проблеми нагальної, як взагалі, як такої не було, мені здається, що в першу чергу треба, щоб профільне підприємство, знову ж таки, як я вже казала, виконувало свою роботу комплексно, це була не тільки стерилізація або евтаназія тварин, а щоб це була робота підприємства у цілому, як потрібно воно за комплексом, це і працювати з суспільством нашим, розповідати людям, що робити у тих чи інших випадках. Тобто ми бачимо, що людина просто фактично не знає, що робити у такій ситуації, адже ніде інформації такої, як насправді, і немає. Тобто немає інформаційно-просвітницької роботи. В даному випадку, взагалі, звичайно, якщо, як я зрозуміла, як Єлизавета сказала, що якщо тварину відловили і вона вже на підприємстві, то в першу чергу треба з'ясувати, чи не хворіє тварина нічим і що саме з твариною, чи є вона власницькою, чи ні. Сказати, я думаю, на перший день дуже важко, тому що є в нас цивільний кодекс, який дає нам підказки, скільки потрібно прочекати, щоб з'ясувати, чи з'явиться той власник, чи ні. І потім, протягом цього, це звернення від людини, як казала вже Єлизавета, і далі, якщо буде суд, то це вже буде рішення суду. Але для того, щоб таких випадків не було, тільки профільне підприємство може допомогти місту. Сама жіночка собі допомогти може тільки зверненням до поліції. Єлизавета, Олена зазначила, що коли про справу про вбивство кота, що саме і ви повинні були зреагувати на цей факт. Ви зреагували? Так, на жаль, ми можемо реагувати тільки на ті факти, які надходять до нас офіційно. Офіційно щодо вбивства кота до підприємства ніхто не звертався. Тобто, так, ми знаємо про це як пересічні громадяни, але як працівники підприємства ми про це не знаємо. До нас не зверталися, тому офіційно як представники комунального підприємства, як представники у деяких випадках влади, ми не мали змоги відреагувати будь-яким чином на такі події. Звичайно, але якщо проявити ініціативу, то я думаю, що люди б співпрацювали, тому що, наскільки я знаю, Євгену не пропонували в даній ситуації допомогу як юридично, так і взагалі по комплексу дій, яке можна надати підприємство. Тому сказати, що якщо не звертаються, то ми і не робимо, комунальне підприємство має допомагати
місту вирішувати проблеми і захищати тварин, адже назва «Центр захисту тварин». Тому я думаю, що під лежачий камінь вода не тече, треба проявляти ініціативу. І, як ця жіночка казала, якщо б вона знала, що і як, вона б зараз, можливо, вже мала якесь рішення. У нас залишається лише хвилина. Будь ласка, щодо програми. Чому досі не прийнята програма? Друзі, по декілька слів. Єлизавета, давайте. Розробка програми почалася вже 2 роки тому. На жаль, було дуже багато варіантів програми, які не підходили по будь-яким випадкам. Наразі у Миколаївській міській раді є зараз програма комунального підприємства, є програма зоозахисників, які проходять певні законодавчо передбачені процедури. Тому я сподіваюся, що скоро програма буде прийнята. Олена? Я вважаю, що так само місто обере гуманний шлях, підтримує ту програму, яка направлена на гуманне рішення даного питання в комплексі. І сподіваюся, що це буде вже дуже скоро, тому що місто дійсно зачекалося. Будемо сподіватись на краще. Це була тема дня про захист тварин. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.